Розпочинаємо новий робочий тиждень з понеділка. Вихідні у нас пройшли мирно, тихо, спокійно, враховуючи повітряні тривоги, були незначні, але, слава Богу, оминуло Черкащину, Сміла залишається в тилу. Ми працюємо над нашим бюджетом, ми працюємо над виконанням певних завдань, ми працюємо над формуванням тих самих добровольчих формувань наших територіальної оборони. Сьогодні ми вже провели нараду з добровольчими формуваннями, чекаємо наказу на призначення керівника добровольчого формування. Прийняли на минулому виконкомі рішення про підтримку добровольчих формувань. Ми сьогодні хочемо забезпечити хлопців відповідною амуніцією, відповідною формою, для того, щоб у нас вже дійсно запрацювали добровольчі формування, тому що були певні, скажімо так, нестиковки з законодавством, але ми оперативно їх вирішили. Я думаю, що тісна співпраця з добровольчими формуваннями буде для забезпечення правопорядку в нашому місті, для охорони об'єктів критичної інфраструктури і взагалі до підготовки можливих протистоянь проти ворога для захисту нашого міста і захисту нашого району. В іншому все працює без змін, паливна криза існує і надалі. Сьогодні ми активно займаємося забезпеченням паливно-мастильних матеріалів певного запасу для підприємств критичної інфраструктури, це транспортні перевезення, це і комунальні наші підприємства, тому що ви бачите, що дістати сьогодні, купити і взагалі заправити спецтехніку також є проблематикою. Тому ми спільно із Черкаською районною військовою адміністрацією вирішуємо ці питання. В суботу у нас пройшла акція по безкоштовному молоку. Хотів би щиро подякувати голові районної військової адміністрації Валерії Бандурко, Едуарду Козіну, компанії «Євроаліс», які безкоштовно надали для громадян міста молоко. Хотів би попросити наших громадян міста, тих, у кого є можливість придбати молоко, будь ласка, не створюйте черги, тому що в суботу ми побачили, що дуже багато було людей, не всі отримали то молоко. Багато людей прийшло, які хотіли отримати. Ми надалі будемо пробувати і домовлятися з підприємцями про те, щоб були такі безкоштовні акції. Але хочу, щоб ви були толерантні один до одного і не створювали масове скупчення людей. В іншому все працює у нас без змін, все нормально, стабільно. Внутрішньо переміщені особи, коли вони оформляють довідку ВПО, є така у нас державна програма «Співдія». Ми в ЦНАПі допомагаємо зареєструватися в «Співдії», людина оформляє заявку в «Співдії», приходить відповідне надання гуманітарної допомоги, людина отримає, кожні 15 днів кожна людина має можливість отримати по «Співдії» засоби гігієни, продукти харчування і те, що інше передбачено державою. На сьогодні у нас створено певний ресурс гуманітарної допомоги, але він стосується в основній масі – це дитяче харчування, дитячі памперси, засоби гігієни. Що стосується дітей, це потрібно звернутися у нас або в виконавчому комітеті на першому поверсі, або в центрі надання соціальної підтримки Гончаренко Інга Вікторовна. Ми таку допомогу при можливості здійснюємо. На жаль, у нас немає того ресурсу певного, нас не забезпечує держава, і ми, в принципі, за кошти міського бюджету не можемо купити для надання просто гуманітарних пакетів будь-якому пересічному громадяну, який є внутрішньо переміщеною особою. Тому, будь ласка, тільки ви отримуєте довідку про внутрішньо переміщену особу, реєструйтеся в «Співдії», кожні 15 днів можна повторювати цю заявку і отримувати певну гуманітарну допомогу. Я розумію, що там людям старшого віку важко зорієнтуватися в смартфоні, зареєструватися в «Співдії», тому в нашому центрі надання адміністративних послуг, в нашому управлінні соцзахисту наші працівники-співробітники допомагають зареєструватися. Тому не ігноруйте, дійсно програма працює, багато внутрішньопереміщених осіб вже отримали ці, назвімо так, гуманітарні пакети, це продукти харчування, засоби гігієни. Тому працюємо згідно чинного законодавства, оформляємо по «Співдії», а вже коли є критичні ситуації, ну дійсно є люди, які залишилися там без даху над головою, ми допомагаємо по мірі можливості якісь продуктові певні набори сформувати і надати, але це одиничні випадки. Крім того, у нас в будинку культури створений, ну назвімо так, хаб речовий. Якщо потрібно якісь речі, звичайно, вони не
нові. Звичайно, вони були у вжитку, ті, які надали нам сміляни наші, знесли туди. Тому кожна людина, внутрішньопереміщена особа, може з'явитися в наш будинок культури центральний за адресою вулиця Соборна, 100, і якісь речі собі підібрати або своїм дітям, або своїм родичам. Там у нас, в принципі, безлімітно можна вибрати якісь речі, які, яких тимчасово можна переходити, перебути. Але наголошу, що це речі вже не першого вжитку, да? Вони не нові. Щиро дякую кожному смілянину, щиро дякую всім нашим громадянам міста, Збройним силам України за те, що збережуть на спокій, за те, що вони уже сьогодні відбивають певні території. Тому хлопці щиро і дівчата, які служать в Збройних силах, територіальна оборона, добровольчі формування, ми всім щиро дякуємо. Все буде Україна і слава Україні!